Так, у волонтерській кузні в Залістях виготовили 100-тисячну скобу для захисників. Тут волонтери працюють щодня протягом 10 місяців, каже коваль Андрій Олійник. Перед тим, як почати робити, треба нарізати 500 штук, щоб нам хватило їх до обіду працювати з ними. Нарізаємо і працюємо далі. Беремо арматуру, яку нарізали, заставляємо в кузню, нагріваємо до температури, якої потрібно, і сідаємо, далі розклепуємо. А другий чоловік загинає. Ну і так, поки не вийде 500 штук до обіду. На 100 тисяч скоб чоловіки використали 18 тонн або 40 кілометрів арматури, каже пожежник-волонтер Віктор Крохмалюк. Щоб її порізати, потрібно було 500 відрізних дисків, а щоб розігріти – 800 балонів газу. Будують бліндажі, будують укриття для кулеметних гнізд, будують укриття для пунктів спостереження. Використання скоб дуже широке на фронті. І просто дивно, от я з тою проблемою зіткнувся, просто дивно, що в країні ще є дефіцит. Розумієте? Його не повинно для військових, його не повинно бути в наш час. Через те, що тил цілком спроможний забезпечити цю потребу. Віктор Крохмалюк розповідає, волонтери ведуть облік скоб, які виготовляють та передають військовим. Привітати волонтерів із ювілейною скобою прийшли учні 5 класу місцевої школи. 10-річний Іван Герасимюк каже, він з однокласниками збирали гроші на матеріали. Минулого року ми теж допомагали арматурою. В 4 класі ми теж збирали гроші і здавали на арматуру. Приходили сюди, приносили арматуру. І того року ми теж допомагаємо. До волонтерської кузні прийшла і Кароліна Кожельовська. Важливо допомагати, бо ми наближаємо перемогу. Гроші на арматуру ковалям передають волонтери. Віктор Крохмалюк розповідає, зараз мають багато замовлень від військових, тому потребують допомоги. Щоб збільшити виробництво, потрібно зробити філії в населених пунктах, які знаходяться недалеко від нас. Ми володіємо процесом, ми знаємо, як що робити. Ми виготовимо самі основні елементи тої кузні і допоможемо встановити в найближчих селах. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.